Зима не відступає, така головна тема тижня. Про це, а також про те, про що говорили закарпатці в завершальний тиждень новорічно-різдвяних свят у сьогоднішній підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Тож наші журналісти сьогодні розкажуть про таке. Умови лікування. Інфекція в інфекційному. Послизнувся, упав. Що робити і хто відповість? Неймовірні дороги. Чудова логістика. Успішне підприємство. Крістерне до зірок. Неймовірні гастролі, дива народного мистецтва. Також про рецепти, як не впадати у відчай, про валютні коливання, водохреща в Йорданії та про те, чи має шанси завершитися процес децентралізації. Власне, на цьому наголошують вже і у Європейському Союзі. Європейський Союз закликає Україну ухвалити закон про децентралізацію. У заяві наголошується, що цей документ надто важливий для подальших реформ. Вони є передумовою успішного продовження децентралізації, яка, в свою чергу, є важливою для подальшого соціального та економічного розвитку країни. Про це повідомило представництво Євросоюзу. ЄС закликає нардепів ухвалити закон без правок, адже зволікання може загальмувати весь процес здійснення реформ. Польща, Словаччина, Литва, Латвія, Естонія, скандинавські країни – всі вони пройшли через об'єднання громад і суттєво зменшили кількість адміністративно-територіальних одиниць, що дало поштовх для їх економіки. На сьогодні проведення децентралізації є однією з найефективніших реформ, які запроваджуються в Україні з 2014 року, кажуть фахівці. У 2015-му було створено 159 об'єднаних територіальних громад, у 2016-му – ще 198. На початок цього року в Україні успішно функціонують 367 об'єднаних територіальних громад, разом з тим це лише 10% від загальної кількості населених пунктів України. Тим часом аналітики кажуть, є кілька причин у гальмуванні повноцінної реформи децентралізації. Чинна Конституція України дає можливість створювати об'єднані територіальні громади, визначає територіальну громаду як добровільне об'єднання в сільську громаду жителів кількох сіл. Тобто йде неузгодженість із законом України, який передбачає можливість об'єднання не тільки для сіл, а й для селищ та міст. Очевидно, для продовження реформи потрібно ухвалити зміни до Конституції щодо децентралізації, які на сьогодні прийняті Верховною Радою у першому читанні. Згідно пропонованих змін, основою адміністративно-територіального устрою України стають громади, від яких далі йде утворення районів і в подальшому регіонів. Депутатська група «Воля народу» ініціює дискусію щодо запровадження остаточних термінів, до якої громади мають провести добровільне об'єднання, адже існує ризик згортання реформи. Ми повинні встановити дедлайн, шановні колеги, тому що ми будемо довго чекати, поки воно закінчиться. Ми повинні встановити дедлайн, до якого часу повинно пройти добровільне об'єднання громадян. Наприклад, якщо йти по тим нормам Конституції нової, яку ми з вами в першому читанні прийняли, то це повинно бути краєм 1 жовтня 2017 року, щоб потім Кабінет міністрів згідно перспективного плану розвитку зміг провести вже остаточно добровільне об'єднання громадян уже згідно свого прийнятого перспективного плану. І тоді адміністрації припинять свої повноваження 1 березня 2018 року, як ми запланували в Конституції. Об'єднання мають відбуватись згідно перспективного плану розвитку, затвердженого Кабінетом міністрів. Для цього має бути спеціальний комітет або комісія на чолі з прем'єром. «Воля народу» виступає за створення такого комітету на чолі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Кабінет міністрів затвердив бюджет пенсійного фонду з дефіцитом майже 142 мільярди гривень. Таке рішення ухвалили на засіданні уряду 18 січня. Цитую. Обсяг дотації, яку ми направляємо з державного бюджету до пенсійного фонду, знизили з 145 мільярдів до 141,5 мільярда гривень, сказав міністр соціальної політики Андрій Рева. Загальний бюджет пенсійного фонду на 2017 становить 284 мільярди гривень. Очікують, що від сплати єдиного соціального внеску з фонду отримає протягом року 142,5 мільярди. Це на 30 мільярдів гривень більше, ніж торік. Раніше дефіцит пенсійного фонду оцінювали в 156 мільярдів гривень. Ну, а прем'єр-міністр України пояснив знецінення гривні. За словами глави уряду, підвищення мінімальної заробітної плати не вплинуло на її курс, оскільки її ще навіть не почали виплачувати. Окрім того, Володимир Гройсман вважає, що в Нацбанку достатньо можливостей, аби підтримати національну валюту. Як відомо, гривня почала стрімко падати вже після Різдва. Курс долара зріс на гривню півтори і на готівковому ринку сягнув навіть позначки 29 гривень на продажу. До кінця тижня валюта нарешті почала укріплюватися.
Тим часом навіть незначний стрибок курсу валют призводить до підвищення цін, які, як кажуть люди, повертати на місце ніхто навіть не збирається. Далі пряма мова. Фахівці стверджують, що ріст курсу долара зазвичай супроводжується підняттям цін. Безумовно, і обратно не уменьшаються. Це все знають. Ви, мабуть, так же, як я, можете посчитати різницю між тим, як скачуть ціни і як увеличується зарплата. Гірше стане, звичайно. Ціни весь час ростуть. Так що нічого доброго. А ви що думали, що вони будуть знижатися ціни? Звісно, що ціни будуть повишатися. Нефть підскочить, бензин, вже я смотрю дизель. Вот. Підскочить тарифний план у таксистів. Ну, а бензин – це транспорт, перевозки. На рівень життя простих людей, все на все. Все. Страдати будуть тільки люди, перш за все. Краще, прості люди, людям так. Точно не буде. Ну, звісно. У нас на ринку знають казати, от долар пішов, все, значить туди і... Ну. Ціни будуть зростати обов'язково. На пальне і на все інше також. Це... Я вважаю, що на рівень життя також вплине. Також вплине. Бо зарплату... А, це ж зарплату ще повищили мінімально, тому, мабуть, і... Верховна Рада відхилила свій кошторис на 2017 рік. Таким чином залишається чинним розмір заробітних плат депутатів та спікера. Парламентарі не підтримали пропозицію голови Верховної Ради Андрія Парубія щодо встановлення заробітної плати депутата в розмірі 15 прожиткових мінімумів. Це 23,5 тисячі гривень. Також відмовилися відправляти його на доопрацювання. Ну, а тема медицини вже традиційно болюча для українців, в тому числі щодо ненадання відповідних послуг. Поки на найвищому рівні тривають суперечки з приводу реформування чи його процедур, на місцях громадянам доводиться самотужки звертати увагу на проблеми лікарень. На початку тижня до журналістів телеканалу М-студіо звернулась Ужгородка, мама двохрічної дитини. Жінка в розпачі, каже, ніяк не може вилікувати свою доньку. Вину за хворобу дитини перекладає на інфекцію, яку нібито підчепили у міській дитячій лікарні Ужгорода. Ще в грудні донька пані Ірини Вікторія захворіла. Кашель, температура – все як завжди. Донечці призначили стаціонарне лікування у міській дитячій лікарні Ужгорода. Після кількох днів прийому медикаментів стан дитини значно покращився. І все ніби було добре, однак на наступний день після виписки з лікарні дитину знову забирає швидка, та вже в інфекційну. Ми виїхали таксі додому. Вже 29 числа в таксі дитина почала блювати жовчу. Приїхали додому. Вона вже була млява, не хотіла ні їсти, ні пити, нічого. В 12 годині знову почала блювати, знову той самий жовч. Я почала дзвонити участковій, а вона каже, їдь в лікарню, тому що ти набралася чогось в лікарні, підцепила. Все перевірила, зробили всі аналізи. В 12 годині дня я знала, що у нас ротовірус. Ну, вони сказали, що не страшне. Ну, вечором знову капати. Дитина вже перестала говорити, ходити. 18 крапельниць, різні види антибіотиків і все це у 2 роки життя. Мама в розпачі і впевнена, інфекцію підчепила в міській дитячій лікарні. Жінка каже, лікуванням та ставленням медиків задоволена, однак обурена умовами в закладі. Як вона стверджує, протягом 5 днів перебування у лікарні палату прибирали тільки для вигляду, не мили колиски, не дезінфікували коридори. А вночі неодноразово бачила та органів. Тому я хочу, щоб в дитячій лікарні або почали робити порядок, як має бути. Там проти 11-ї палати, де я лежала, є такий зелений шкіряний диван, який за 5 днів перебування в лікарні жодного разу не бачила, щоб його мили. Так само є в циганському крилі мікроволновка і холодильник, де я теж жодного разу не бачила, щоб його мили. На вихідних туалети грязні, повні сміття. То я фотографію вам. Вже минуло кілька тижнів з того моменту, як донечка пані Ірини видужала. Сьогодні Віка, на щастя, вдома здорова. Однак мама хвилюється, що в дитячій лікарні Ужгорода є інфекція. Журналісти М-студіо вирішили без попередження навідатися до медичного закладу. І ось що ми там побачили. Але не будемо забігати наперед. Коридори, на перший погляд, наче чисті, присутній навіть запах дезінфекційних засобів. Лікарі, побачивши камери, не перешкоджали роботі журналістів. Навіть провели для нас своєрідну екскурсію. Просто хочу сказати, і мікроволновка, і цей холодильник, коли я кинула, що...
Переважна більшість пацієнтів лікарні – це ужгородці ромської національності, розповідають лікарі. Їх намагаються селити у великі палати. І переважно одні й ті самі. Ось, до прикладу, у цій палаті наразі перебувають дві мами, однак у кожної по четверо дітей. За все подавали їм. Власне, палата жінок ніби чиста, та й самі пацієнтки, кажуть, прибирають тричі на день. Однак, за словами жінок, а вони тут часті клієнти, таргани у лікарні – не рідкість. Рідко десь, буває рідко, ну. Одна є, що буває, одна. Що рідко? Таракани. Вони постійно обирають тут, і таракани їх травлять вони. Трижа на день. Щоб вони не обирали тут. Рано, провітрюють кварц, включаємо, виходимо скоро рано всі. Щоб було чисто. Дивує те, що прямо посеред коридору розміщені столи для вживання їжі, що, м'яко кажучи, не зовсім відповідає санітарним нормам. І справді, каже лікарка, тут пацієнти харчуються. Запевняє, наразі тимчасово, в їдальні ремонт. Пані Ірина нарікала, що не миють у закладі і холодильник, та мікрохвильову. Ми вирішили перевірити, в якому вони стані зараз. Це, до речі, англійський. Холодильник майже пустий, та слідів розлитої їжі плям всередині немає. Немає плям на ньому і зовні. У мікрохвильовій печі теж відносно чисто, є лише крихти хліба. Збоку кімната, де мами мають змогу приготувати дитячі суміші. Тут хоч і зовсім тісно, та досить чисто. Далі рухаємось до вбиральні. Перед тим, як зайти, покажемо вам фото, як виглядав туалет тоді, коли тут лежала пані Ірина з донечкою. Картина не з приємних, тож відкриваємо двері. Оцінюйте чистоту самі. Перевіримо, чи є вода. Є і гаряча, і холодна, однак мила немає. Не факт, що хтось із відвідувачів туалету не є переносником тої самої ротавірусної, як якраз і передається через руки. Ну, а власне, завідувач відділення розповідає, коридори дезінфікують, в палатах миють, систематично обробляють і зелений шкіряний диван, про який попередньо згадувала скаржниця. Однак жінка не приховує, є проблеми з кадровим забезпеченням. У нас зараз є 4 ставки вільної санітарки. Ми не можемо нікого знайти, ніхто не хоче. 2 місяці назад приходила одна санітарка, вона, як побачила об'єм роботи, вона казала, я за такі гроші робити не буду. Далі рухаємося до палати, де й лежала пані Ірина. Палата номер 11. Жінка нам розповіла, тут на колисці залишила пляму з шоколаду, свого роду мітку. Заходимо до палати, і ось вона по центру, біла колисочка. Тож перевіримо, чи залишилась мітка кілька тижнів по тому. Ну, власне, це палата, в якій лежала пані Ірина, і ось це біле дитяче ліжечко, на якому вона, як запевняє, залишила слід від шоколаду. Ми передивились ретельно, однак сліда від шоколаду вже немає, тобто це свідчить про те, як мінімум, що цю колисочку мили. Тут у палаті номер 11 і сьогодні не пусто. 3 молоді мами зі своїми дітками лікують недуги. Ми запитали у жінок, чи задоволені вони умовами у лікарні. Прибирають повністю і коридори, і провітрюють, і так само в кімнаті провітрюємо ми і кварцуємо так само. Ну а що ж, власне, думають медики, працівники дитячої лікарні Ужгорода з приводу скарги на їх роботу? Кожний ранок я приходжу і сама дивлюся по відділеннях чергово і контролюю, і сама нахожу якісь недоліки, якщо є, і вказую на них молодшим медсестрам. Десь засоби у нас у достатній кількості. Добре, що вказали нам недоліки, яких практично, якби мама звернулася до нас зразу, ми б на місці з'ясували, знайшли ту молодшу медсестру, яка не прибрала, наказали її. Я думаю, що ми висновки зробили з цього. Пані Андріана, завідуюча, каже, що за чистоту у своєму відділенні впевнена. Однак після скарги санітарок покарали, як і старшу, за чистоту. Щодо інфекції, яка, на думку пані Ірини, може бути у стінах закладу, каже. Вірусна інфекція, вони не є тривкі такі, да? Вони, якщо там провітрили, помили, вони уходять, тобто вони так не тримаються. Лікарі переконані, підхопити ротавірус дитина могла і вдома, і будь-де, адже ця інфекція не передається повітряно-крапельним шляхом. Однак чому вони підселили до мами з дитям на виписку, тільки-но прибулу пацієнтку з хворим немовлям? Ми не є ізольовані, в нас не є повноцінні бокси. Повноцінний бокс – це значить, ви входите, закриваєте.
закриваєтеся, там є для кожного бокса, є туалет, є ванна, в нас нема боксованого відділення. Чи то в лікарні справді тричі на день прибирають, і про ніякі інфекції мова й бути не може, чи то на працівників закладу подіяла скарга пані Ірини на гарячу лінію міністерства. Сьогодні можемо тільки гадати. Хочеться вірити все ж таки, що розмови про відповідальність у роботі не пусті слова. Що стосується загального стану у лікарні, то він, звичайно, бажає кращого. Заплановано капремонт і на другому поверсі, власне, який ми вам сьогодні і показали. Варто вірити, що в скорому часі заклад стане і справді достойний приймати наймолодших пацієнтів. Тим паче, що це єдина дитяча лікарня Ужгорода. Ну і далі про те, як нашій медицині допомагають іноземці. Нове дороговартісне обладнання доставили до ортопеду травматологічного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні, що в Мукачеві. Нью-Йорк Мукачево саме такий шлях подолав довгоочікуваний вантаж. Спеціальний прилад для переливання під час операції крові, операційний стіл, операційну лампу. Ну і ще деякі обладнання, розходний матеріал, да, який потрібно для цих оперативних втручань. Це будуть такі прилади, які будуть сприяти тому, що, щоб ці оперативні втручання пройшли безпроблемно. До слова, така апаратура в Україні є лише в клініках Києва та Харкова, відтепер буде і в Мукачеві. Профінансував придбання і транспортування обладнання благодійний фонд сім'ї Рофт. Вот это оборудование позволит, на мой взгляд, очень важно, что детей надо будет отправлять за границу, потому что это стоит десятки тысяч евро, чтобы сделать операцию. И вот наши врачи, скажем, самое главное, что они обучены работать на этом оборудовании. Мы готовы до этих складных оперативных втручань. Они, по-перше, дуже довготривалі, більше 6 годин, дороговартісні і ризиковані. Останні кроки ми з анестезіологом були в Пейчі на курсах 10 днів, де ми прооперували 6 дітей, були присутні на цих операціях, і сьогодні ми вже готові лікарі з Пейча нам допомогти розпочати ці оперативні втручання. Найближчим часом тут обладнають операційну. За підтримки лікарів Печського університету з Угорщини проведуть перші спільні операції. Згодом і самі закарпатські лікарі продовжать практику лікування складних випадків для жителів області. Вже традиційно на Закарпатті жителі нарікають на бездіяльність комунальників. Дороги не чищені, тротуари, суцільний каток. В травмпунктах кількість пацієнтів рекордна. Легкими травмами не обходиться майже ніхто. Що робити? До кого звертатись? Та чи є вплив на органи влади, які ігнорують пряме виконання обов'язків? Наші журналісти шукали відповіді на ці питання. Ішов, упав, отямився, гіпс. Як свідчить статистика, такі ситуації бувають не тільки у кіно, а тим паче у зимній період, коли сніг паде, а комунальники цього, вочевидь, не бачать. Кілька днів тому теща пана Володимира якраз таки постраждала через слизькі тротуари. Сьогодні 82-літня жінка в лікарні готується до операції. Впала на Швабській вулиці. Впала на спину, а якось рукою вдарилась, так що перелом. Розтрощені кості там, тепер треба буде вставляти таку спицу туди, бачите. Я під общим наркозом вже 2 роки. Пані Олена не єдина, хто постраждав від ожеледиці. У травмпункті Ужгорода аншлаг. Довжелезні черги переважно літніх людей. Звичайно, не всі травмовані саме падінням на слизьких тротуарах, проте таких постраждалих немало. За суботу, неділю до нас звернулося 72 чоловіки. Із побутовими травмами, із них вуличних травм, зв'язаних із снігом, із чисткою снігу, у нас було 6 чоловік. Жителі скаржаться, тротуари абсолютно не посипають. Ходити навіть по центральних вулицях міста просто неможливо. Що вже говорити про міжквартальні? Йшла додому з магазину, перед дверима поскользнулася і впала. То там машини не можуть пройти, не пішком. Та така ситуація не тільки в Ужгороді. Пані Лариса на вихідних побувала в гостях у селі Глибокому. Глибоке, тут так ось, аж біля Ужгорода. Не прочищено. Не прочищено. Ні, траса прочищена, але по збоку не прочищено. І машина, якщо заїде туди, вона глохне. Ми пішли людям допомагати, толкнули. Я сама себе толкнула. Та й все.
Жартуючи, ужгородці навіть влаштували у соцмережах флешмоб по власноручному прибиранню тротуарів. Однак це не вихід. У кожного є свої обов'язки. Так комунальники відповідають за благоустрій території, на що з бюджету виділяють кошти. У свою чергу підприємці, працівники інших установ, кооперативи, ОСББ зобов'язані очистити свою прилеглу територію. В технічних правилах навіть прописані терміни, коли потрібно розпочати прибирання. Що стосується розчищення, то перше розчищення повинно бути не пізніше, як через півгодини після початку снігопаду. Потім їх повинно бути, ці роботи повторюватися через кожні 1,5-2 години. Зокрема, законодавцем визначено і спектр роботи, яка покладена на плечі комунальників. Це снігоочищення, видалення снігу та сколу, боротьба з ожеледицею. Та боротися з відповідальними за очищення тротуарів можна. Зокрема, якщо ви бачите нерозчищений тротуар, ви маєте право викликати поліцію, засвідчити у якості свідка ухилення своїх обов'язків комунальників, чи то інших, хто відповідає за відповідну частину дороги. Поліція складає акт. І винні будуть покарані. Варто додати, підприємців у таких випадках штрафують, починаючи від 800 гривень. Також скаргу можна писати і в міську раду. Згідно неї мають провести службове розслідування. Варто додати, відповідальна за неналежну роботу комунальників – міська рада. Так само не варто зволікати, якщо ви впали та травмувалися. Викликайте швидку, хай зафіксує факт падіння і місце, де це сталося. Шукайте свідків. Збирайте всі чеки, витрачені на ліки. І з усіма відповідними документами звертайтесь до юристів. Також людина повинна визначитися з моральною шкодою, яку вона оцінює. І після того, вже коли є чи листок непрацездатності по завершенню лікування, або довідка, де зазначено, що людина проводила лікування, і тоді можна вже ставити питання також до винуватця. Акт обстеження буде, там комісія буде працювати і зробить свій висновок, хто б став винуватий у цьому нещасному випадку. І вже після того, коли є ці всі документи, цей акт, покази свідків, довідка з медичної установи, рецепти на лікування, скільки людина потратила, можна також ставити питання до винуватця цієї шкоди, що, будь ласка, відшкодуй мені таку-то. Варто додати, судовий збір у такому випадку платитиме відповідач. На жаль, як показує практика, жителі мало знають про свої права, відтак не користуються можливістю, а відтак винні не покарані. І в результаті дозволяють собі ігнорувати власні обов'язки. Случайно вийшло, знаєш. Ну, звісно, щоб не було скользко. Якби не було скользко, да, то і не впало. Не будете звертати. Це себе щось дасть, да? Надіятися на хороший випадок або ж сподіватися, що не доведеться ходити слизькими вулицями, не варто. Лікарі радять забути на зимовий період про моду і взувати максимально зручні черевики. Берегтися треба дуже уважно дивитися, бачити, де лед трошки воно може підстанути. Треба широке, хороше взуття з подошвою, яка має хороший протектор, щоб вона менше скользила, щоб обувь була по розміру і так далі, і так далі. І ходити, дивитися, щоб десь не лед, щоб не підслизнутися. Ну, а власне, жителям слід пильно дивитися не тільки під ноги, а й над головами. Внаслідок температурних перепадів на дахах будинків, виступаючих частинах будівель чи то на великих деревах утворюються крижані брульки. Нерідко підприємці забувають про свої обов'язки розчистити дахи своїх закладів від снігу. Однак, як показує практика, наслідки можуть бути плачевні. Падіння снігу або льоду на голову може призвести не тільки до сильного удару або струсу мозку, а й до смерті. Випадки травмування саме таким методом не поодинокі. Тож жителям варто бути обережними, адже, як свідчить практика, комунальники навіть не намагаються попередити про небезпеку, не говорячи про те, щоб її усунути. Про катастрофічний стан доріг та тротуарів говорить всі. Це тема номер один, адже пересуватись ними насправді майже нереально. Загалом, за несвоєчасне прибирання снігу у Мукачеві працівники муніципальної поліції склали 30 приписів підприємцям, заявляє Мукачевська міська рада. До відповідності притягли 9 підприємців. Тим часом громадяни задаються питанням, як їм діяти в разі неналежного виконання обов'язків комунальними службами. Тим більше, коли не прибраний сніг і слизько біля державних установ. Далі – пряма мова. Комунальні служби – це структурний підрозділ відповідної чи сільської, чи селищної, чи міської ради. Відповідно, є підприємства, які заснувала міська рада чи виконавчий комітет, і які якби доповнюють, дублюють ті повноваження, якими наділена законодавчими актами міська рада чи виконавчий комітет. Це, зокрема, є нормативний акт, такий закон про благоустрій території, де серед іншого визначено повноваження виконавчих комітетів міських рад у питанні благоустрою. Це і під
мітання і тримання у чистоті порядку вулиць, парків, територій, облаштування парковок транспорту і інших місць, що стосується інфраструктури населеного пункту. Серед основних таких повноважень міської ради – це затвердження програм, що стосується питань благоустрою. Оскільки фінансуються такі заходи з місцевого бюджету, то відповідно має бути програма, де має бути чітко все розписано за видами, за напрямками робіт і за обсягами фінансування. Порядок регламентує чітко, яке має бути посипання доріг сумішю спеціальною, піско-соляна суміш. В якій кількості має бути, там наведено, що сільця застосовується 8%, розписано, яких вона має бути розмірів і так далі. І скільки повинно використовуватися цієї суміші з розрахунку на квадратний метр. Якщо це чітко слідувати цим приписам і нормам, то думаю, що такого жахливого стану доріг, як ми бачили після цього інтенсивного снігопаду, не було би. Однак повинно враховуватися ще й те, що попередні роки, також обмежене фінансування призвели до того, що раніше існуючий парк снігоочисної техніки, він поізношується, закуповувати нові не завжди видається можливим і так далі. Можливо, ці всі фактори також повпливали на це. Однак природа, як кажуть, не попереджає про свої наміри. І цьогорічна зима в прямому сенсі, як сніг на голову для комунальників. Мало де вони справлялись на всі 100%, адже відповідної техніки замало, а та, що є, далеко не нова. В Хусті, до прикладу, снігоприбиральної техніки всього 2 одиниці, та ще й бракує працівників. Такі скарги почули наші журналісти від керівника тамтешнього комунального підприємства. Що про роботу комунальників кажуть самі пересічні хустяни? Вікторія Василинець слухала скарги. Готовність комунальних служб до зими перевірить лише погода. Цієї зими вона влаштувала тест на придатність закарпатським комунальникам. Хуст – не виняток. Жах. Ще центральні вулиці трошки можна миритися, а там далі там неможливо ходити взагалі. Більш-менш нормально. Посипано, почищено. А на всіх вулицях міських чи лише в центрі? Ну, я по центральним проїхався, я бокові не знаю. Керамічна чищена, об'їзна чищена. Ну, бокові так. Не попадалося. Невдоволені нарікають на бездіяльність і комунальників, і влади у цілому. Кажуть, матеріальна база комунальної служби Хуста бажає кращого. Техніка застаріла, з нею важко працювати. Крім того, її ще й замало, всього 2 одиниці. Комунальники ж працювали по максимуму з тим, що є. Найчастіше вночі в світлу частину доби це робити було неможливо. Я вважаю, що ми справилися непогано. З тією технікою, яка в нас є, ми справилися навіть дуже непогано. У нас є грейдер і є трактор Т-150, то є важка техніка. Техніка важка і велика, нею заїхати в місто серед дня не можна, оскільки в нас люди зазвичай то були свята, всі приїжджали з навколишніх сіл, містяни, на ринки, паркувалися де хотіли, як хотіли, відповідно трактор не проїде. Більше того, мало навіть хто уступав дорогу техніці. Техніка тут зібрана і не є снігоприбиральною, вона снігостягувальна. Тож кучугур усюди предостатньо. Ми відпрацювали перший снігопад, який був в перших числах. На жаль, техніка є технікою, вона є не нова. У нас поламалися були обидві техніки, і грейдер, і Т-150. Т-150 ми встигли до нового снігопаду, який почався вже після 10-го числа, відремонтувати. Грейдер наразі на ремонті. Снігоочисна техніка потребує заміни, адже часті ремонти мало рятують ситуацію. До слова, підприємство, яке безпосередньо і займається розчисткою вулиць від снігу, комунальне і знаходиться на балансі міста. Ми цю проблему бачимо, ми цю проблему враховуємо. І я хочу сказати, що навіть уже в бюджеті, який є у нас формований на 2017 рік, враховано придбання однієї снігоприбиральної техніки і однієї техніки сміттєвоза. Задача поставлена, щоб навіть сміттєвоз мав бокову лопату, туди, куди він буде заїжджати, забирати сміття, нехай він уже прочищає сніг, тому що кожна ділянка, кожні 100 метрів прочищеного снігу – це вже зручний доступ для пішоходів і для транспортних засобів, який би мікрорайон це не був. Неспроможні ми одразу все охопити місто, тому що стільки багато робочих в нас немає. Скільки працівників у вас? Загалом у нас 43 працівника, то всі заразом, тобто і погрузчики, і шофери, і мусорщики, і прибиральники.
і адмінкорпус. На жаль, таки знову є питання у спеціалістах, і цей же грейдерист, і той же тракторист. Ну, нема великого вибору, десь приходиться і нам терпіти, і їм терпіти, і час вироботку, і так далі. Про розчистку хуста від снігу цієї зими в деталях розказала Магдалина Скомаровська. Далі пряма мова. Виїжджаємо ми зазвичай то пізній вечір або друга година ночі. Якщо, ну, дивлячись, який сніг випав, теж коли сніжок тільки починає падати, грейдер не буде ловити сніжинки. Він мусить вичекати свою норму, тобто біля 10 сантиметрів, щоб виїхати і зчищати оцей сніг. Спершу ми чистимо центральні наші вулиці, самі великі артерії, то Івана Франка, Августина Волошина і Львівська. Також Духновича, Слов'янська, Сливова обов'язково, кладовище і лікарня. Ну і потім вже починаємо роз'їжджатися по боковим вулицям. Щодо спальних мікрорайонів, то наразі охопили комунальники тільки Жайворонкову. Там проходила техніка і поміж будинками. Побував снігоприбиральний транспорт і у Зарічному та Чертежі, і у Кіришах. Усі міські вулиці комунальна служба охопити не змогла. Скаржиться і на нестачу працівників. Те, що ми зчистили, залишилося знизу, звісно, те, що було вже накатано, і воно стає кашею. Тобто щодня потрібно виїжджати і цю кашу зчищати. У центральній частині міста сніг розчищали вручну. Коли випадає сніг пухкий, то у нас є два керхера ручні, тобто на них працює мій працівник один, який суміщає і шлагбаум, сторож, і я, тому що нема працівників, які можуть керувати керхерами. І хотіло б, попри всього, попросити наших хустян і гостей міста звертати увагу відносно парковки транспортних засобів. В свою чергу воно завужує відповідно проїжджу частину. Підприємцям теж слід звернути увагу на прибирання прилеглих територій, адже це їх прямий обов'язок. Пішохідні доріжки та тротуари будуть у кращому стані, якщо й люди долучаться до прибирання. Це вже стосується здебільшого приватного сектора. Власне, об'їзні дороги обласного та державного значення. Рухатися дорогою обласного значення, що веде з Мукачева до Хуста, просто неможливо, кажуть водії. Звернулися вони до нас, аби ми показали чиновникам, чим доводиться їздити їм. До прикладу, Берегівська бічна. Станція її дороги просто шокує. Вона чекає на капітальний ремонт вже не перший день і навіть не перший рік. Незалежно від пори року проїхати тут без проблем просто неможливо, а зима на так званому цьому відрізку шляху – це просто випробування на міцність нервів та знання ненормативної лексики. Ось що там побачив Євген Пасічник. Яма на ямі, саме так можна оцінити стан цієї вулиці. Вона є однією з найпроблемніших у Мукачеві. Щодня тут проїздять сотні вантажних автомобілей. Про легкість пересування судіть самі. Саме зараз ми стали свідками того, що через поганий стан доріг тут утворився затор. Більшість автівок, які тут їздять, вантажівки, водії навіть не впевнені, що їдучи такими дорогами, їхній вантаж уцілює. Нормальних слів для того, аби прокоментувати ситуацію, просто не знаходять. Ця дорога знаходиться у підпорядкуванні Закарпатської обласної служби автодоріг. Там розуміють, що державі грошей не вистачає, але всі виділені кошти використовують раціонально, принаймні в цьому запевняють. Хочу ще сказати нашим телеглядачам, що на цей рік в нас буде базовий рік для дорожньої галузі, і нам буде в десятки разів більше фінансування, чим було за минулі роки. Тому ми працюємо над тим, щоб залучати сюди професіональні підрядні організації, які мають досвід і міжнародний, в тому числі. Ось так і розвивається логістика та сполучення в Закарпатській області. І до інших тем. Ми продовжуємо розповідати про успішні підприємства Закарпаття. Вишуканий одяг для жінок Праги, Берліна та Брюсселя шиють у Мукачеві на підприємстві «Едельвейс Лего». За довгі роки існування це підприємство стало успішним і на міжнародному ринку. Від першого дня роботи жодного разу не припиняло роботу. В той час, коли сотні подібних припинили свою діяльність через кризу. Про рецепт успіху нашим журналістам розповів його керівник Петро Басараб.
Петро Басараб народився 21 січня 1947 року в селі Клячаново Мукачівського району. Багато років керує підприємством, що спеціалізується на пошиті верхнього жіночого одягу. Зараз воно є досить успішним. Доказом цього є імпорт у великій кількості речей за кордон. Пан Петро згадує, свого часу доводилось чимало де побувати, щоб чомусь навчитись і реалізувати здобуті навички в інших країнах вже на Закарпатті. З розпадом Радянського Союзу були непрості часи, важкі, оскільки були перервані зв'язки по поставкам наших товарів. І прийшлося мені сідати на колеса, поїздити по Чехії, по Венгрії, по Польщі. Зупинився я у Німеччині, де ми мали вже організовану зустріч з нашим колегом, який зі мною, він виходці із Київського інституту легкої промисловості, і ми заключили контракт з німецькою фірмою Lego Bekleidungswerk. Так ми сьогодні є, Edelweiss Lego. І ми розпочали саму великотехнічну революцію на перезброєння фабрики. З того часу багато чого змінилось, а саме було придбано сучасне устаткування, яке полегшувало працю людей. До прикладу, цей пристрій плотер. Він автоматично здійснює креслення з великою точністю малюнків, схем, складних креслень, ідентично відтворює запрограмоване через комп'ютер завдання. Тут робітниками опікується, про це свідчить їх висока заробітна плата. Крім цього, вони отримують і стимулюючу фінансову надбавку за перевиконання встановлених норм. Пан Петро вважає, яке в нього буде ставлення до своїх працівників, таким і буде загальний показник роботи всієї команди. Процент перевиконання може давати до 1400 гривень додаткових стимулюючих грошей, яка не вміє швидко себе перебудувати, не вміє швидко себе, вона може мати 300, 400, 500. Але є такі, у нас, наприклад, в Іванівцях, де заробітна плата складає 9 тисяч, 8 тисяч, 7 тисяч гривень заробітна плата і до 1600 гривень за процент перевиконання, ще плюс грошовий гонорар. У нас це все досить по-європейськи прораховано, і ми не платимо за годину, а ми платимо за минуту. Тобто у нас на кожній вироб прораховується минутний фактор кожного вироба. І прораховується, щоб ізделіє було рентабельним, прибутковим, щоб було. Тому і ми і минулий рік закінчили із непоганими показниками. Якщо є заробітна плата, якщо є стабільна робота, якщо є добрі умови праці, як правило, люди на таких фабриках тримаються. Де цих умов нема, де нема забота про людину, там є і, відповідно, другі показники. Тому я приділяв цій справі увагу і приділяю, оскільки людський фактор – це основа основ для мене. Подбор, розстановка кадрів – це основний для мене фактор. Для всіх працівників виділяються кошти на харчування. До слова, на самій території фабрики працює заклад, де за дешевими цінами можна пообідати та придбати товари повсякденного вжитку. Також у медичному пункті їм надають безоплатну медичну допомогу. Працівників тут, кажуть, вистачає. Хоча наголошують, запрошують молодь. Дається взнаки і відтік кадрів за кордон. Незважаючи на складнощі, підприємство – флагман легкої промисловості Закарпаття. Попри економічні труднощі в Україні, підприємство жодного разу не зупиняло роботу. Той час, як багато подібних, припинили своє існування. Що касається тих питань, скільки ми перераховуємо державі, я вам скажу, що були такі роки, коли 9,5 мільйонів йшло відрахування в рік на місцевий бюджет. І декілька таких фабрик, якщо б не були ці проблеми, які сьогодні виникали, і виникли, і виникають, може би це далі зберегти. Але, як казав, наш інвестор закрив на коріння 17 фабрик. Це тривожно, це серйозно. Беруться тут і за впродовження енергозберігаючих технологій. Нещодавно фірмі довелося перейти на опалювання дровами. Адже газопостачання, як відомо, задоволення не з дешевих. У зв'язку з тим, що навіть у нас сьогодні є велика проблема, що дорогий газ, він такий,
може бути дето та високий економічний рівень держави. Тому нам прийшлося попрацювати таким чином, щоб перейти на дрова, і я ні одного куба газу не використав на технологічний процес. Закупив німецькі технології електричні, перейшов на дрова. Зараз ми відкрили у Лучках ще один цех, теж одразу перейшли на дрова із великою економією і по Мукачеву, і по Лучкам, тому що так можна швидко збанкрутувати, якщо не контролювати розход гривні, а її ми важко заробляємо. В пріоритеті три показники, за якими працюють вже не перший рік. І завдяки цьому досягають колективно успіхів. Ми працюємо по трьом критеріям, як і скільки і строки поставки. Рекламації нема, тому що є відповідна жорстка система контролю. Цехи підприємства розташовані в Мукачеві, Іванівцях, Рокошині та Лучках. З усіх продукція, яка експортується, потрапляє у брендові магазини Чехії, Бельгії та Німеччини. За успішну підприємницьку діяльність керівник має чимало нагород, серед яких дипломи, грамоти, подяки, похвальні листи, ордени, золоті знаки та багато інших заслужених відзнак. До слова, у 1997 році Петро Басараб отримав міжнародну премію «Кришталевий лицар» зі Швейцарії. За успішну підприємницьку діяльність нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України, академік Української технологічної академії, заслужений працівник легкої промисловості, почесний громадянин Мукачева. Ну і про те, як не впадати у відчай, коли емоції переповнюють, коли вони не завжди приємні та позитивні. Що робити, коли скрута, зима дає тільки негатив, і це все дається в знаки. Психологи звертають увагу на економічну ситуацію в державі та, як не дивно, на погодні умови. Про те, як зберегти рівновагу, не піддатися негативному впливу, Тетяна Легеза розкаже. Головне у житті – стабільність. На жаль, сказати таке про позицію гривні на ринку не можна. Адже саме валютний курс останнім часом неабияк дивує. І це не може не впливати на економічну ситуацію в державі. А коли на її території ще й війна, то тим більше. І як зізнаються громадяни, цей чинник істотно впливає на самопочуття. Відчай вже давно у людей є. Так що про людей тут ніхто не думає, то звідки відчай у когось запитуватись. Воно йдуть, запитаєтеся, кожен вам скаже. Ціни ростуть, тарифи ростуть. А заробіток сталий. У нас народ оптимістичний доволі, але все буде добре. Ну, тяжело жити, тяжело, согласитесь. Всі працюємо і... Ціни дуже занадто високі, дуже занадто високі. У психологів з цього приводу є порада – не концентруватися на негативі. Дієві способи уникнути такого подразника – зосередитися на чомусь приємному. Це хобі, читання, спорт. Головне, щоб захоплення приносило задоволення. Які би труднощі в житті не були, треба наповнювати цінністю кожний день, кожну хвилину, тому що життя лімітоване, є певна кількість годин, днів, років, які нам дані. І тому концентруватися на негативі, я так думаю, досить некорисно. Окрім економічного становища, впливає на людей і погода. Щохвилинний стресовий стан, аби не впасти на слизькій дорозі, не може не відбитись на самопочутті, а відтак і на здоров'ї, як фізичному, так і моральному. Дуже незручно. Звісно, що дискомфорт, а люди падають, ноги ламають. Дискомфорт не викликає лише у тих, хто має чистити. Звісно, страшно, тому що я ще працюю, упаду, поламаю ногу. Було таке, як-то ловлю себе сама. Лікарі кажуть, що реагувати на погодні умови властиво організму людини. А тим, хто ще й хворіє, сповна дістається. У день зміни погоди організм вкрай чутливий до такого природного індикатора. Людина може відчувати неспокій або навпаки сонливість. Може бути затяжне безсоння, артрит, артроз, або десь в якомусь місці був перелам. Людина відчуває в цих місцях біль. Якщо у людини проблеми з серцево-судинною системою, вона буде більш виразно відчувати або біль в серці. Наразі щодня ми стикаємося із великою кількістю негативних емоцій та факторів, які впливають на психіку. Але не варто зациклюватися на цьому. В кожному негативі обов'язково можна знайти частинку чогось позитивного та приємного. Потрібно тільки бажання та натхнення. А в Рахові наприкінці тижня відбувся справжній вибух позитивних емоцій. У Гуцульському Парижі різдвяну програму представив національний заслужений академічний хор України імені Верьовки з новорічною різдвяною програмою. Фабула концерту така, що в українську хату
прийшли привітати християни, наші сусіди, які вже ті свята провели. Тобто поляки, словаки, угорці, румуни, молдавани. Також ви сьогодні побачите у нас кримських татар. Це наша позиція, що Крим – це Україна, вони теж будуть сьогодні гостя. Справжні різнобарві національних костюмів, дзвінки чоловічі та жіночі голоси, запальні національні танці та неперевершений оркестр не залишили нікого байдужими. Близькими нашого регіону були абсолютно всі виступи, серед них і традиційні народні колядки, і шедеври класиків. Дуже рада, що приїхав такий ансамбль. Я люблю дуже народні пісні. Я прихильник народного таланту. Я цим живу. Ви самі бачите, скільки народу прийшло відвідати цей концерт. І бажаємо, щоб він надовго нам приносив цю радість і часто приїжджав до нашого міста Рахова. Не часто так приїжджають до наших гостей такого високого гатунку. І ми з задоволенням будемо бачити їх і чекаємо ще раз на слідчий рік. Концерт академічного хору в Рахові відбувся за сприяння народного депутата України Василя Петьовки та депутатів Рахівської міської ради. Ми всі маємо сьогодні унікальну можливість збагатитися духовно. Шановні артисти, велике спасибі вам за те, що знайшли можливість відвідати місто Рахів з прекрасним концертом. Рахівський міський голова на концерті висловив сподівання, що академічний колектив до Гуцульського Парижу приїхав не востаннє. І на цьому тижні завершились різдвяно-новорічні свята. Третім великим святом є водохреща. В цей день на Закарпатті освячують воду, зануряються у водойми. Незважаючи на люті морози, вірян, які здійснили міні-подвиг, вистачало. На завершення випуску ми пропонуємо глянути на місце в річці Йордан, де, як ідеться в новому заповіті, і трапилось одне з великих див – хрещення та богоявлення. Яна Шершун розкаже більше. Водохреща – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан. З ним пов'язують хрещення Христа. Віфавара – місце на річці Йордан на кордоні палестинської автономії та Йорданії, де, згідно з християнським переказом, 30-річний Ісус прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Христос не для того сюда прийшов, що він нуждався в этом хрещенні, а для того прийшов, щоб приготовить водное естество для нас, щоб освятить эту воду и дать ей силу омывать не только грязь тела, но и души. За часів земного життя Ісуса Христа Віфавара була широко відомою переправою через річку Йордан, що слугувала паломникам, мандруючим з Галілеї, котрі йшли до Єрусалиму через Зайордання в обхід Самарії з метою уникнення спілкування з самаритянами та за маршрутом з Єрусалиму в Єрихон, а далі через Ваді Харар до пагорбу святого пророка Ілі і потім на гору Мойсея. Для омивання паломників у 1981 році Ізраїль виділив територію у місті, де Йордан витікає з Тиверіадського озера. Там і був побудований комплекс, який отримав назву Ярденіт. Ця територія, зрозуміло, не була історичним місцем хрещення Ісуса Христа, але цілком справлялася зі своєю символічною функцією та була єдиним місцем, що забезпечує вільний доступ до річки. У
У 1996 році в результаті археологічних розкопок уздовж східного берега річки Йордан міжнародна група вчених виявила справжнє місце хрещення Спасителя. Воно знаходиться в Йорданії, неподалік від точки, де той впадає в Мертве море, в долині Бетені, в селищі Вадіель-Харар, що з арабської перекладається «цюркотлива вода». Справжнє місце хрещення виявилося на 40 метрів на схід від нинішнього Йордану. З 5 століття річка істотно змінила русло і відступила від першопочаткового місця знаходження. До речі, водохреща інколи називають богоявленням. Вважається, що після хрещення Ісус вийшов на берег, а з небес почувся голос Бога Отця, який назвав його своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці. Тобто Бог явив себе миру. Ведь ви розумієте, що до 30 років, до цього Йордана, Христос скривав, что Он – Бог. Он ни одного чуда не сотворил в Назарете. А здесь открыл сам Отец и свидетельство, что это Его Сын. Щорічно до річки Йордан з'їжджаються паломники зі всього світу, щоб очиститися від гріхів та духовно збагатитися. Хоча на водохреща, як запевняють вірники, цілющими властивостями володіють всі річки. Тож, добра, зцілення, тільки позитивних думок на весь наступний тиждень вам бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Не забувайте звертатись на адресу М-студіо за номером, який бачите на екрані. Заходьте на наш сайт. Наразі прощаюся з вами. Нехай все буде добре. Тримайтесь.